12 питань за 20 хвилин. В Ірпінській міськраді відбулась позачергова сесія. Ані мера, ані заступників у залі не було. Сесію проводив секретар міськради Юрій Денисенко. На початку депутати розглянули зміни до бюджету. Це субвенція, яка буде розподілятися на наше селище, ще це раз. Друге, там було ще декілька питань зміни до бюджету. Це перерозподіл по школам. Це на парти, на підручники і на медицину був перерозподіл онкохворим 1,5 мільйона на ліки. Я дуже прошу всіх депутатів проголосувати за це рішення. Рішення підтримали, а також ухвалили передачу дефібрилятора муніципальній варті. Знаходитись він буде у вільному доступі у черговій частині біля ЦНАПу. Скористатись ним для надання допомоги зможе будь-яка навчена людина. Серед інших питань – затвердження звітів про виконання фінансових планів комунальними підприємствами. Аналіз дали, які організації прибуткові, яка середня заробітна плата, проаналізували збиткові наші енергопостачальні організації – в першу чергу тільки за рахунок того, що великі борги від сплати від населення. Чому на сесії були відсутні мер та його перший заступник, в міськраді воліють не коментувати. Скажіть, а чому сьогодні немає мера? То спитайте в нього. Нагадаємо, минулого тижня в Ірпінській міськраді прокуратура проводила виїмку документів, а першого заступника мера Дмитра Христюка на 7 серпня викликали в обласну прокуратуру для слідчих дій в кримінальному провадженні. Проте у визначений час пан Христюк до прокуратури не з'явився. На телефонний зв'язок з поглядом він не виходить і на робочому місці його теж не знайти. Дмитро Вікторович Христюк у лікарні. А знаєте, з якого дня та до якого дня? Ну, в лікарні некоректно задавати питання, що ти там будеш робити, як довго будеш робити. У лікарні чоловік, да? Я з ним спілкувався по телефону. У лікарні знаходиться. Лікарняний, з якого дня і до якого? Ну, мене його це не цікавило. Наступного разу першого заступника міського голови Ірпеня чекають в обласній прокуратурі вже в п'ятницю, 11 серпня. Світлана Гуренко, Олександр Кравчук, Служба новин, інформаційна агенція «Погляд».